На передовій, буцімто, мало вірять у те, що презентований українським президентом план перемоги допоможе їм стримати російські війська. Про це йдеться у публікації газети «The Times». Як зазначає видання, у бійців на нулі нібито немає ні бачення кінця війни, ні безтурботних мрій про зупинку гармат. Вони щодня опікуються більш нагальними проблемами. Вкрай мало солдатів, недостатньо снарядів, забагато російських безпілотників, наголошують журналісти «The Times».